У середу вранці тонний благодійний вантаж з Польщі прибув у Хмельницький. Перевезення гуманітарної допомоги на Україну взяв на себе один із хмельницьких перевізників міжнародного сполучення. До нас звернулися наші друзі-поляки про допомогу в перевезенні вантажу на Україну, допомогу з міста Бєдгоша, Познані, Врослава. Ми погодилися на це безкоштовно. Центнери продуктів – макаронів, крупів, цукру, борошна, консервів, вітамінів, а також такі необхідні речі, як медичні пов'язки, теплий одяг, взуття, спальні мішки та каремати – призначені для переселенців зі Сходу та воїнів АТО. Розподіляти вантаж уже розпочали в четвер. Збирання гуманітарної допомоги у Польщі організувала тамтешня громадська організація «Клуб друзів України», яка зареєстрована у місті Бидгощ лише 40 днів тому. Її керівник Якуб Херольд під час зустрічі з обласною владою розповів, до такої благодійної акції їх спонукала нинішня загрозлива ситуація в Україні. Ми дуже за це переживаємо. І мій клуб, громадська організація «Клуб друзів України» вирішив якось допомогти. І завдяки багато людей ми здійснили таку акцію збору продуктів, бутів, спальних мішків, карімат, медичних пов'язок. І відправити це все тут, на Хмельниччину. Хмельницька область та Куявсько-Поморське воєводство стали братніми ще кілька років тому з підписанням угоди про співпрацю. Польща ж не обмежилася дипломатичною підтримкою, а допомагає й матеріально. Перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Семчишин зазначив, така допомога для військових та переселенців як ніколи дуже доречна. Сьогодні у нас дійсно дуже багато проблем, скажімо, стосовно забезпечення військових. Маємо також проблему з переселенцями, у нас в області вже більше 6 тисяч переселенців з Криму, Донецької, Луганської областей. І бачимо, що тенденція зростає, заявок на те, щоб приїхати на Хмельниччину, все більше і більше, особливо, коли посилились воєнні дії. Обидві сторони висловили сподівання на подальшу співпрацю та швидке завершення війни. Гостям же, хоч і скромно, але віддячили почесною грамотою та друкованим виданням «Справжня Хмельниччина».